І знову всім доброго ранку. Раді, що ви прокидаєтеся щоранку разом з нами. І ми вам вкотре обіцяємо, що кожен день буде особливим. А от сьогодні він ще й святковий. Святковий для тих, хто у дитячому віці вирішив стати винахідником. Сьогодні день дітей-винахідників. Ми вас цим вітаємо. Привітайте своїх маленьких винахідників, якщо вони поруч з вами. А у нас зараз унікальна можливість познайомитися з одним із тих, хто у свої 14 років створив справжнього робота. Про те, що це за робот, чи він особливий, буде розповідати вам вже не я, а мій ранковий гість Платон Большаков та його мама Тетяна Большакова. Доброго ранку. Добрий ранок. Так, раді, що ви завітали. В першу чергу я хочу тебе привітати з цим професійним святом. Хочу потиснути тобі руку, бо, вибачте мене, в 14 років бути винахідником, ну, не кожен з нас може. І в мене одразу до тебе запитання. Цей робот зараз знаходиться в нашій ранковій студії. Ти його створив у 14 років. Чи можете детальніше розповісти, що це за робот та чим він займається? Це робот – дезінфектор для знезараження приміщень від вірусів та бактерій. Вау! А скажи, будь ласка, я просто дивлюся, що це, знаєш, конструктор, і мені, можливо, ну там не до кінця зрозуміло, як такий робот може працювати. Чи міг би ти детально розповісти, з чого він складається і як працює цей механізм? Ось дивіться, він складається з самого валика, трубки подачі дезінфектора і самої ємкості із дезінфектором. Да. Ага. А скажи, будь ласка, скільки часу було знадобилося тобі, щоб створити такого робота? Ну, десь місяців 2-3. Да. А чому ти вирішив цим займатися? Ну, слухай, такою глобальною темою, дезінфекцією приміщення в квартирі, ну, дорослі навіть, знаєш, там не дуже думали займатися. Чому вирішив ти підняти це питання? Ну, я цього робота почав робити тоді, коли почався перший карантин. Ага. І тоді це було найактуальніша тема для мене. Слухай, а от мені цікаво, мама як реагувала на твої ось такі цікавинки? Вона, ну, ставилася з розумінням, чи вона казала, що ти робиш? Ну, із розумінням. Вона мене і підштовхнула до цього. У 4 роки, там, у 3 вона мені давала лего. У 3-4 роки? Да. Ага. І вона бачила, що це мені цікаво, і підтримувала мене. Так, мамо, тепер запитання щодо вас. Тому що дуже багато зараз молоді, в 3-4 роки, вони вже дивляться TikTok, і вони якраз не думають там про якісь винаходи, про конструктор. А як ви зрозуміли, що потрібно приділити більше саме цьому уваги і розвивати ці здібності у вашого сина? Все почалося з того, власне, що нам подарували перший конструктор. Ага. І да, це було 3 роки. Хоча там були зовсім інші вікові рекомендації на коробці, але ми сміливо її відкрили і почали збирати. І з цього, власне, все почалося. Жодної моделі Платон не збирав, власне, по рекомендації, або збирав і одразу розбирав і будував щось своє. Я розумію, що я зрозуміла, що йому це цікаво, я його за це не лаяла. І у нас вдома, власне, дуже багато лего, але це територія його творчості. Слухай, а чому не цікаво за схемою, а самому? Ну, я її збираю за схемою, ну, але потім мені це надоїдає, і я збираю щось своє. Ага. А от яка твоя, знаєш, така найулюбленіша конструкція, яку ти створював? Можливо, там, знаєш, була хатинка, а ти створив корабель, чи щось такого плану? От мені один раз подарували великий такий набор із поліцейським відділом. Кораблем. Ага. І я його розібрав і створив свій парусник такий. Парусник? Да, так. А ти, ну, слухай, мені просто намагаюся я зрозуміти. Переді мною є конструктор. Щоб створити такого робота, ти щось десь шукаєш в інтернеті і створюєш прототип, чи якось надихаєшся, чи дивишся там десь, не знаю, на зарубіжних сайтах інструкцію, по ній робиш. Як це виходить в тебе? Я повністю сам його зібрав. Повністю от сам. Ти прораховуєш сам? Є якісь там тепер перед тим креслення? Ні, я просто його роблю. Я там не... Я не роблю якісь креслення, я просто, ну, сиджу і дивлюся, як його краще зібрати. Так, тепер давай поговоримо вже про твої здобутки. Ось такий дезінфектор 14 років для приміщення. Я думаю, може зробити кожен, проте потрібно трішечки висичувості такої висидіти це, розрахувати, придумати, зробити. Скажи, будь ласка, чи на змаганнях приніс він тобі перемоги, а якщо так, і що це за перемоги? Звичайно, приніс і не одну перемогу. Перша ось ці медалі, одна за Malaysia Technology Expo. Угу. Кажу на камеру.
І розкажи, будь ласка, що це, коли тобі, знаєш, дають таку медаль за твоє власне перше відкриття? Що ти відчуваєш? Ну, звичайно, це надихає на вдосконалення робота і придумування нових роботів. А ось ця медаль? А ця медаль, це мені подарували із Китаю. За, ну, вони оцінили мого робота. І це онлайн якось так проходило? Ні, вони взагалі, ми з ними не спілкувалися. Ага. Вони просто, ну, оцінили мого робота і подарували мені цю ще медаль. Китайська асоціація винахідників та інноваторів. Так. Спеціальна премія. А чи є якісь пропозиції, знаєте, ну, якщо, вибачте, мене вже в Китаї відзначили тебе, чи є якісь такі пропозиції, що буде тобі 18, давай там удосконалюй, і ми тебе заберемо до себе? Я вже... От вдосконалюю свого робота. Я вже зробив нового робота, який теж прибирає приміщення, але це дрон-дезінфектор буде. Дрон-дезінфектор? Так. Так, мамо, скажіть, будь ласка, як це, коли у тебе вдома весь час якісь відкриття створюються? Дозвольте трошки відкрити... Власне, суть питання. Коли Платон почав цікавитися Лего, ми почали Лего займатися професійно. Це є окремі якісь гуртки, так? Так, це гуртки, це школи, їх зараз безліч. А потім в 7 класі, власне, була перша робота в Київській малій академії наук. І ми туди прийшли, знаєте, в житті... Багато чого значить зустрічі, да, люди, особистості. І перша наша робота в Київській малій академії наук була з благословення нашої Платона вчительки інформатики. Вона мала досвід, так, Зінченко Людмилі Анатоліївні, велике вітання. Можемо передати їй привіт. Да, вона мама нашого, нашої роботи в МАНІ, скажімо так. І ми, Платон ще в 7 класі створив першу свою конструкцію, називався робот-помічник для прибирання кубиків Лего. Ну, тоді ми ще не вийшли на міський рівень, ми на районному рівні зайняли перше місце. І це, власне, був початок. Це вже другий рік роботи в Київській малій академії. І цього року вже подали на захист третю роботу. Власне, кожна робота має своє продовження логічне. І Платон отримує величезний досвід. І хочу дуже подякувати нашому науковому керівникові Козленко Олегу Володимировичу, який є викладачем Київського політехнічного університету. І надзвичайна людина, це просто унікальний фахівець і заслужений вчитель України, який, власне, Платона керує, підказує йому, надихає його. І з Платоном, з ним дуже-дуже цікаво працювати. Так, Платон, скажи, будь ласка, тут ми ще маємо декілька дипломів. Чи мій буде розповісти детальніше, що це за дипломи? Це самі дипломи, які ще... Це дипломи, які вказують на ці медалі. На медалі. Це за самі медалі, це... Слухай, ну, одразу запитання. Раніше, знаєте, в школі, коли давали якісь грамоти, хотілося повісити їх на стіночку, щоб бачили всі. У тебе є якісь, знаєш, таке своє місце, де ти зберігаєш свої винагороди? Звичайно, да. Там в рамочках їх десь 7-8. 7-8 винагород вже? Ну, так. Клас. Так, ти сказав, точніше, мама твоя вже нам привідкрила такі зашпорки, що є третій робот, який створюється, так? Ось буде подаватися на конкурс. Вже створений. Вже створений. Що це за робот? Ну, це дрон. Дезінфектор. Так, це дрон. Дезінфектор. Скажи, будь ласка, а чи можемо ми, звичайні люди, потім з часом його придбати для того, щоб, ну, якби, очищувати повітря у своїй кімнаті? Ну, це ще є... Не знаю, буду ще над цим думати, вдосконалювати його, і тоді прям подивимось. Я думаю, дозвольте додати, що він більше буде актуальний для таких приміщень, наприклад, як класні аудиторії, для коридори палат, ну, якісь приміщення масового скупчення людей. Угу. Маленькі кімнати, власне, дрону не так легко керувати ним. Да. Якщо додати туди додаткового обладнання, то, можливо, так. Це буде дуже, дуже швидко і дуже функціонально. Платон, я, в принципі, розумію, що у кожної людини, яка займається своєю улюбленою справою, є якась кінцева мета, кінцева ціль. От я хочу, наприклад, створити, да, якогось ще робота. Яка у тебе кінцева мета? Для чого ти створюєш ось ці свої винаходи? Чого тобі хочеться?
Ну, мені просто це цікаво, цим займатися, і це подобається. Можливо, знаєш, я чому так запитую? У нас, наприклад, коли ми там в школі десь виступали, да, з Олесою, ми хотіли потім працювати ось в ефірі в прямому. Ти, коли створюєш зараз свої винаходи, ти хочеш якось допомогти людям, чи, можливо, щось облегшити якийсь процес? Чи є якісь такі роботи, від якого ти розумієш, що з часом я його зроблю, і це допоможе? Ну, ось цей робот я його створив для, ну, для допомоги людям. Це ж прототип. Угу. І у роботі він повинен бути в 7 разів більший. 7 разів більший? Так. Да. І буде прибирати, ну, дуже швидко. А ми можемо якось показати, як він працює? У нас це вийде тут? Так, так, звичайно. Так, дивіться, шановні телеглядачі, зараз дуже уважно, робот живе. У нас ексклюзивно, тільки у нас таке буде. О, у нас зараз буде прибирання ранкової студії. Клас. Так, дивись, а оце що таке? Тут є конструктор, і тут є якийсь механізм, але я не знаю, що це. Що? Ну, це такий блочок, що це таке? Це саме мікроконтролер. Мікроконтролер, ага. Так, і... Ух ти! Ух ти! Клас! А як ти управляєш? А слухайте, тут пульт теж з конструктора. Так. А можна я покажу на камеру? Дивіться! Просто, значить, ви можете своїй дитині подарувати конструктор, а не TikTok-аккаунт. Ось, і потім, щоб створювати ось таких роботів, і, можливо, буде допомагати якось ще по будинку, там, по прибиранню, а може ще, щоб він там туди-сюди поїздив. І, тобто, дивися, він їздить, я хочу зрозуміти механізм прибирання. У той валик він що робить? Він, якби, збирає бруд, правильно? Він зволожує. Ой, ага, щось... зволожує. Він зволожує... Так, тут у нас зволоження, і це за рахунок валок відбувається зволоження. Так. Клас. Так, я, можна його підніму? Так, звичайно. А він, до речі, такий тяжкенький. Так, а у мене одразу запитання ще й до мами. Дивіться, у мене є молодший брат, який зараз теж займається конструктором, йому подобається складати. От як, можливо, щоб і мені зрозуміти, там, на чому більше акцентувати уваги, і нашим телеглядачам, ось бачимо, що дитина захоплюється конструктором. Як розгледіти і як правильно направити, щоб потім це були не просто звичайне захоплення, а ось переросло в такі винаходи або у щось більше? Ну, правило номер один – це менше… Значно менше інтернету, значно менше часу, який дитина проводить не думаючи, не творячи, а просто споглядаючи щось, так, конкретно там телевізор, мультики, тік-ток, будь-що. І давати можливість реалізовуватися творчо. Давайте можливість трошки поскучати дитині, насипте купу лего і подивіться, що з цього буде. Власне, якщо дитину це зацікавить, а я впевнена на 100%, що... Будь-яку дитину це зацікавить, і хлопчиків, і дівчат, власне. І давати можливість творчо розвиватися. Угу. Просто, у нас є кімната, де, власне, просто живе лего. Лабораторія. Лабораторія, так. А ось, скажіть, будь ласка, у вас в роду є винахідники так само, чи Платон він перший? Насправді, мій прадід Савчук Микола Харитонович, він був викладачем Ужгородського університету, він був інженером-винахідником. Вау! Так, таке є. Да. А сьогодні ще й день інженера святкують. Так, у нас такі співпадіння на співпадіння. А от, Платоне, є у тебе якийсь улюблений твій винахідник, на якого ти орієнтуєшся і хочеш, ну, я хочу бути як він, або навіть краще? От є якісь такі кумири в тебе? Ну, ні, думаю. Немає? А Тесла? Тесла, ну... Він передивився все про Теслу і цікавиться дуже. Так, ну слухай, Плато, у нас може бути своя українська Тесла, та ще й з дезінфектором у автівці, тому мені здається, все попереду. А якщо у тебе будуть якісь нові відкриття, ти знаєш, що телеканал «Правда» тут завжди за те, щоб вони тут показувалися. Ти нам тільки одразу, знаєш, щось придумав, напиши, і ми покажемо, розкажемо. А зараз у тебе буде таке невеличке прохання. Нас дивляться телеглядачі твого віку, старші, молодші. Чи міг би ти їм порадити, от, знаєш, якось так сказати, що та відкиньте ви ці телефони, та зробіть те, що вам хочеться. Можливо, ті, які з тобою такі посили, побажання до телеглядачів? Ну, думаю, що треба робити те, що ти хочеш. Якщо ти хочеш сидіти у тік-токі, то треба сидіти. А якщо ти хочеш, ну, конструювати, займатися творчо своїм саморозвитком, то, будь ласка, займайся цим.
Можна додати? Так. Я вважаю, що не можна сидіти в тіктоці. Ну, трішки. Ну, трішки, хіба що трохи. Але до яких результатів призведе сидіння в телефоні? Ну, власне, ні до яких. Хіба що можна зір собі зіпсувати. Трошечки, щоб бути на... розмовляти однією мовою зі своїми ровесниками, звичайно, потрібно. Але думайте про майбутнє. Що ви хочете досягнути в житті? Чи ким ви хочете бути? Займайтеся цим чимось цікавим, займайтеся музикою, займайтеся в гуртках. Розкривайте себе, пробуйте себе в різних сферах. Цього дуже багато цікавого, і воно поруч. Ми живемо в столиці, у нас величезні можливості, їх треба використовувати. Тому що дитинство, воно дуже коротке, і не можна його просиджувати в телефонах. Ви знаєте, що мені здається, TikTok можна використовувати, знаєш, в якому випадку у тебе? Щоб, як є науковець один, хімік, він весь час знімає свої досвіди і показує. Ти так само можеш пропіарити свого робота ще додатково. І, можливо, потім такі там, знаєш, сидять, кажуть, давайте в Теслу ми все ж таки додамо і цього робота. І я тобі дійсно бажаю того, щоб усі твої мрії, побажання і ось такі невеличкі роботи потім стали масштабними. Все ж таки вони захопили потім в гарному сенсі цього слова світ. А я хочу нагадати, що сьогодні у нас був Платон Большаков та Тетяна Большакова, винахідник та мама винахідника. І давай на завершення. Якщо є побажання, мама казала комусь дякую. Можливо, однокласникам привіт, а можливо, навіть своїм викладачам, які допомагають тобі створювати твої роботи. Ні, мене немає. Ми не передаємо нікому привіт. Ми одразу, коли захопимо світ, всім скажемо, щоб знали, що й роботи. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. А найголовніша умова, щоб ви завжди були разом з нами. Не забувайте прокидатися з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».